Україна посіла 60-те місце серед 180 країн світу згідно з останнім індексом екологічної ефективності. Вона пасе задніх серед європейських країн. Що це за індекс і чому це важливо? Індекс екологічної ефективності. Environmental Performance Index, або просто EPI, це глобальний аналіз екологічної ефективності країн, який проводить Єльський університет разом з Колумбійським та Всесвітнім економічним форумом. Результати оприлюднюються раз на 2 роки. Досліджуються 32 показники в 11 категоріях. Зокрема, якість повітря та питної води, зміна клімату, біорізноманіття. Цей індекс дозволяє зрозуміти стан навколишнього середовища, здоров'я населення та державної політики в сфері екології кожної конкретної країни. Україна та екологія. Україна нині знаходиться між Венесуелою та Уругваєм на 60-му місці. Усі європейські країни попереду, окрім Молдови, Грузії та 3 балканських держав. Одні з найгірших даних в категорії якість повітря за показником ризиків для здоров'я від впливу дрібнодисперсного пилу. Він не відразу сідає на землю, а залишається деякий час в атмосфері. Частинки цього пилу настільки дрібні, що потрапляють у легені, а потім у судини і дуже шкодять здоров'ю. Від цієї невидимої загрози найбільше потрапляють у великих мегаполісах, зокрема через викиди автомобілів та промислових підприємств. А найбільше в Україні просідає категорія біорізноманіття. За даними розробників індексу екологічної ефективності, країна мало робить для збереження природних екосистем та захисту рослин і тварин, які там мешкають. Як наслідок, біорізноманіття зменшується, а території деградують. Найекологічніша у світі Данія. А очолює рейтинг найбільш зелених країн світу за екологічною ефективністю Данія. Майже все сміття в країні переробляється. На даху сміттєспалювального заводу в Копенгагені навіть зробили гірськолижний спуск, на якому можна кататися навіть улітку. Данія серед лідерів у виконанні зобов'язань щодо збереження клімату. Вона планує скоротити на 70% викиди СО2 вже до 2030 року і впродовж цього десятиріччя повністю відмовитися від вугілля. Услід за Данією другу і третю сходинки рейтингу посідають Люксембург та Швейцарія. Серед лідерів також традиційно скандинавські країни. Приміром, Швеція заповзялася за 20 років 100% перейти на відновлювані джерела енергії. Промислова Німеччина посідає 10-те місце. До кінця 2022 року країна хоче закрити всі атомні електростанції, а до 2038-го відмовитися від вугілля. Країни-сусіди випереджають Україну. Польща на 37-й, Білорусь на 49-й і Росія на 58-й позиції. Дослідники сподіваються, що пандемія коронавірусу змусить уряди багатьох країн замислитися над своєю екологічною політикою і планета стане чистішою.